1 вересня 2016 року тільки 20% було забезпечено фінансування Міноборони і бюджету розвитку Міноборони. Тому, безумовно, вперше туди. Але потім друга частина, це 50% цих грошей буде направлена. Ми разом подали цей законопроект, він вже зареєстрований. Його номер, щоб всі могли почитати, це 5088. Буде направлена на підтримку пенсіонерів, які отримують пенсію нижчу, ніж прожитковий мінімум. А таких сьогодні 9 100 000 людей. Тобто це сьогодні 80% населення серед пенсіонерів отримують таку нижчу пенсію. І їм буде додатково надана допомога 1130 гривень. Ще кошти будуть направлені на підтримку вчителів, лікарів, всіх освітян, всі, які працюють в бюджетній сфері. Це ще 3 400 000 людей, яким буде надана допомога 1450 гривень.